Всім привіт! Ви не очікували, а я прийшла з новим влогом. Цей влог буде трохи відрізнятися від інших, бо в ньому буде фігурувати моя сім'я. Ми їдемо на море. І останній раз в такому складі ми були на морі 11 років тому. 11 років тому. Тобто мені зараз 20, а мені було 9. І це буде дуже новий, цікавий експірієнс для мене. Не знаю, чого очікувати. Hope it will be okay. For me, especially. Ми маємо валізу важку. Зараз спробуємо підняти. Дуже важку. Рюкзачок, портфель. And my grandma. My sweetheart grandma. Я насправді дуже чекала на цю подорож, і в мене така приємна хвилюка. До речі, я забула сказати, що у нас немає квитків обратно і в нас немає заброньованого місця проживання. Ми хочемо Санджейку. Треба було колонку далеко не ховати. Це не тільки мої, там ще бабушкині. Це аргумент? Вона скаже, що хочеш. Аргумент? Все? Все. Книжка я з собою. Книжки на бібліотеку. Це я з собою возьму. Дивись, зараз жовтий чемоданчик бережи тільки, тому що вона уб'є за нього. Це подарок дорогий. Our personal taxi, Денис Гомес, my second sweetheart. Я їду в Київ. Що ти командуєш? Ну спокойся. Ручка не поламається, спокійно. Не должна. Що думаєш, є такий варіант? Ого, дивись, який в мене Київ їде. Денис. Водички куплю. Купи. Дай. Клас, так гарно. Південного вокзалу Вау. прибуває двогруповий поїзд 790. Ми в Києві. Таксі за 400 гривень ніхто не хоче брати. Тому ми йдемо на метро. О, він тупо отак от поміряв цей чемоданчик. А що було б, якби він не пройшов? Ми сходили за багаж. Я не хочу за багаж. Це дуже вигідний чемодан. Інна Васильівна, пару слов. Слов нету, не эмоций. После робочої зміни просто. Глаза перекосились трошки. Ну, позвіть його. Хай подивиться. Передай привіт. Це наш клієнт. Явно походу. Сексуальна і небезпечна. Хороший транспорт, кстати. Важко, правда. Десь один трошки потаскало. Ну і за мене теж потаскало. Так що все нормально. Трохи жарко просто. А це хорошо. Було жорстковато. Це було дуже жорстко. Ось такі сквозняки. Добрий ранок. Покушаємо, потім я накрашусь. Покушаємо, потім я накрашусь. Дуже super lazy morning in Київ. У мене болить спина.
Кстати, після вчорашньої валізи. Це така просто зарядка. Я лежу просто розслабляю поперек. Відео номерів, опис, територія і все таке інше. Я не знаю. Да, точно. Не знаю. Дві тоді книжки ми і обидві купили на морі, так? Да. Ми на вокзалі. Настроєні їхати на Одесу. Ждемо Юлю і дивіться, яка Ніночка у нас. Прям наче в поход собралась. Приезжала в Карпатию на Гаверну 3 года назад. Ну, потому что Обалденний вагончик у нас тут. наверху. Там на початку кофемашина. Я такого ще не бачила в Укрзалізниці. Чел, ти можеш хоч в одну дверь пролізти, пожалуйста? Ну, потому что вот так вы вдвоем. Чи 10? Согласно купленным билетам. Согласно купленным билетам. Музика. Це релакс для моєї злості. Як ви думаєте, допоможе ваші ставки? А ти що знав? Да. Чого? Бо ти мені розказуєш за мою Not bad, not bad. Йдемо на маршрутку, срочно порядку. Ми прийшли до автобуса Саньок. Жовтий Саньок. Ви вліземо? А следующий, типа, вообще не варіант. Візі. Да? На нас накричав водитель за те, що у мене дуже важка валіза. Сказав, а хто його должен піднімати? Кажу, давайте я. Ні, я підніму, но только зачем так грузить, типа. В смысле зачем? Я ж на море їду. Риторичне якесь запитання, коротше, воділи. Мамка какая. Это мое место. Это мое место, давай. Идиотка какая. Ты погляди. Рот закрой, сказала. Слышишь, ты сейчас ты закроешь. Поки ми ж не доїхали, вже купляємо пиріжки. Ми приїхали в поле, так як я і думала. Моя спина вже не витримає цієї валізи. Бабушка вже свій подружок знайшла, як ви бачите. По кайфу. Як гарно. Клас. Bra, Hanna. Пішли туди. Ми попробували покупатися, а вода дуже холодна. Прям така ледяна. Ну це прям жорстко. О, ні, медузи. Да, не видно? В кадрі. І що воно? Бро, хелна. Це як гарно. Тільки холодно. Почему? Фух. Не хотілося б, звісно, цістити в перший день на морі. Ноги фемки. Ми вирішили переїхати в якесь інше місце, бо та кімната, де ми хотіли, вона прям дуже погана. І у Юлії алергія
напил. Нам треба більше щось зі зручностями. І ми зараз ходимо, шукаємо. Ну просто, нормально, просто чиста дічали. Ходимо, шукаємо якусь оренду кімнати на 3. Це буде таймлапс. Не купила, моя подруга Синди стащила его из магазина. Она стала учителем. Логично. Мы не говорим об этом, Эмилен. Хорошо. Сильвия, я хотела... Принято стучать, дождаться ответа, а потом... Ми трошки відпочили, трошки поспали. Я вам потім покажу обзор на нашу хату. Я взяла з собою Polaroid. Я вставила нові картриджі. Прям перед виїздом. Я стою цей Polaroid, а там відкрита ця кришечка. Я сподіваюся, що в нас вийде зробити фотки, бо буде дуже обідно, бо це абсолютно були нові картриджі, 10 штук. Нічого. Ні, це ми контент заді лайки збираємо, я так розумію, на фоні. І входимо в браму із жовтих газових труб. О! Куди? Ще вперед іти? Жесть. Кафе тут раніше було, і був рибацький домик, така називалася, можна було там поснідати, поїсти, і продавалась риба, і були ще якісь продукти, і був такий вихід по морю. А зараз це все, що закрито. Я думала, що тут там класно. Закрито? до Ні, моря. не. Що обідно. Полізла. Фоточку замотила гарно. Одна. 30 секунд. Навіть на нашій вулиці були кафешки, але вони зараз закриті, звісно, бо тільки в цьому році дозволили плавати в морі. І цей весь бізнес закрився, як почалась війна. І ще вони в цьому році не відкривались. Дуже обідно від цього, таке трошки відчуття. Сумно, що воно так все. За кончених москалів. Номер телефону до вас, якщо я буду приїжджати пізніше, не літом, осінню. Ну, хорошо. Так? Давай. Давай. 0,96, 58. Це місце, в якому Так. Юля відпочивала Так. 2 роки назад, Ольга Федоровна. осінню. Дякую. І вони її запомнили. Представляєте? Клас. Об этом я Дуже мило. Так. Дуже багато закинутих хат. Просто люди повиїжджали спочатку війни і все. Що люди вже об'явили свої ППУ. Це прям камера. Бачите, я не буду удаляти. Вона взагалі загорає. Не дуже кайфую прям, щоб довго на сонці бути, бо я вже обгоріла. Подивіться на Apple. I don't know why we even tried this in the first place, but it all comes back to love. Yeah, all comes back to love. Ви будете? Да, Я буду нектарин. да. Іра, ти будеш що, нектарин чи персик? Персики. Вони всі в одну. Меня покажи! Меня покажи! Юля їсть мівіну. Тінейджерський, коротше. Ми з бабушкою гречечку лупашимо. Я представляю, що там. Я не представляю, навіть не хочу. Ти що мене не поняв?